В Миколаєві під час отримання хабара затримали поліцейського. В краєзнавчому музеї відкрилася виставка зброї. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві на отриманні хабара затримали заступника начальника управління, начальника відділу управління патрульної поліції в Миколаївській області. На цих фото слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань та співробітники УСБУ у Миколаївській області затримують поліцейського за отримання від підлеглого неправомірної вигоди у розмірі $300 США. Вказаний офіцер вимагав та отримав від місцевого мешканця $300 США за повернення йому раніше вилученої патрульними поліцейськими транспортного засобу. В таку суму оцінив посадовець свої послуги і був затриманий правоохоронцями під час отримання всієї суми хабара, власне, на гарячому у своєму робочому кабінеті, що виглядає вкрай цинічно. Вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а також обрання запобіжного заходу. Прес-служба патрульної поліції Миколаївщини поки ситуацію не коментує. Процесуальне керівництво здійснює Генеральна прокуратура України. Зброярня краєзнавчого музею – зразки озброєння 14-19 століття. Виставку під такою назвою відкрили у Старофлотських казармах. В експозиції понад 70 зразків холодної та вогнепальної зброї. Більша частина експонатів демонструється вперше. Експозицію виставки складає зброя, яка зберігається у фондах краєзнавчого музею. Вона демонструє розвиток холодної та вогнепальної зброї за 500 років. Основою стали зразки, які належали військовим 58-го Празького піхотного полку. У 19 столітті він дислокувався у Миколаєві. Так сталося, що після його розформування колекція, яка зберігалася у полковій трофейній кімнаті або полковому музею, та ті речі, які зберігалися у полковому арсеналі, вони були передані саме до міського історико-природничого музею і стали основою майбутньої зброярської колекції. Автори виставки поділяють експозицію на дві частини – східну та західну. Окремі експонати мають власну історію. Ось тут я би хотів би звернути увагу на японську шаблю вакідзаєсі. Ось ви бачите, вона на підставці стоїть, номер 11. Ця шабля була свого часу взята як військовий трофей Федором Капашним під час японської кампанії. Ну, тобто, коли на Потсдамській мирній конференції Радянський Союз підписав угоду про початок війни з Японією, частини Червоної армії перейшли у наступ. І, власне кажучи, тоді було захоплено багато ось таких парадних шаблі, які не мали тоді бойового вжитку, але використовувалися як парадне озброєння. В експозиції шаблі, ножі, катани, кортики, гвинтівки, рушниці, пристрої для чищення та догляду за ними, сигнальна гармата та польова мортира, а також елементи одягу військових. Цю зброю використовували у польському повстанні, русько-японській війні, Третьому рейху тощо. Серед відвідувачів – миколаївські історики. Юрій Котляр говорить, йому стало цікаво подивитись на екзотичні види зброї – східні екземпляри. Зрозуміло, що якщо період 19 століття, 18-го, він не повинен був бути представлений в Миколаєві, особливо, що стосується різних війн, ну, навіть середини 20-го століття, це зрозуміло. А от, до речі, східний варіант, який представлений на першому стенді, він фактично унікальний. Тим більше, що він відноситься і до більш такого раннього періоду, і доводить про те, що колекція у нас дійсно дуже гарна. Історик Володимир Щукін окремі експонати бачив раніше. Все разом – вперше. Тут поєднана чудова така романтична зброя холодна і зброя вогнепальна. Але от для мене, як для людини, мене завжди вражає, що, розумієте, якось в історії людства
кращі технології, кращі якісь техніки, кращі матеріали, скажімо, метал, дерево і таке інше. Все це спочатку робилося і вигадувалося для чого? Для того, щоб зробити зброю. Виставку відкрили в рамках реалізації програми національно-патріотичного виховання молоді. На організацію та облаштування зали йдеться про охоронне приміщення. Також з обласного бюджету виділили близько 50 тисяч гривень. Цю експозицію експонуватимуть півроки. Загалом колекція зброї музею налічує до 500 зразків. Марія Савицька, Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я передаю слово у студію «Нового дня». Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Не перемикайтесь.